4 грудня в Олександрійському професійному ліцеї з нагоди святкування Дня Збройних сил України та для виховання патріотизму провели виховну годину для учнів закладу. Ми хочемо виховати настоящих людей, настоящих патріотів, дітей, які б були майбутнім України. На виховній годині учням розповіли історію формування українського війська від давнини до сучасності. Переглянули коротке відео про службу сучасних спецпризначенців. І, звичайно, згадали про тих захисників, які сьогодні знаходяться на передовій у зоні АТО. Ну, для мене справжній захисник – це той, який стоїть до останнього, який бореться за свою державу, бореться, старається для того, щоб було мирне населення, щоб ми спали спокійно, щоб вдома було все тихо, спокійно. Тих, хто мужній, хто стоїть до останнього, хто там бореться, їм тяжко, дуже тяжко, але вони стоять до останнього. Учні розповіли, що про службу захисника вони знають не лише з підручників чи екранів телевізорів. Сьогодні багато їхніх знайомих та родичів знаходяться у зоні проведення АТО. У мене чоловік служив на строковій службі в Києві, в президентських військах. Тоді прийшла повістка йому, і це він вже 8 місяців служив так в армії, і 3 місяці він вже в зоні АТО. Учні навчального закладу намагаються надавати посильну допомогу бійцям АТО, тому постійно співпрацюють з координаційним центром волонтерів Олександрії та збирають речі для солдат. Наші учні ходили на благодійний концерт, який проходив в ДК «Етал». Там проводили благодійні внески. Наші учні збирали каштани, збирали макулатуру, здавали це все. І гроші збирали пожертвування, і всі ці гроші ми передавали в волонтерський центр. Учні професійного ліцею запросили представників координаційного центру волонтерів і на відкриту виховну годину до свого закладу. Координатор центру Ірина Кабанова розповіла молоді, в яких важких умовах зараз живуть українські солдати і наскільки для них важлива кожна звістка з дому. Це допомагає солдатам триматися. Будь ласка, пишіть листи. І в листах обов'язково напишіть якісь координати, телефон, щоб хлопці могли вам передзвонити, подякувати. Коли оці листи, я сама один раз їздила туди і бачила, як оці даєм пакет, в якому лежить багато листів. І виходить командир блокпосту. Він такий суровий дядько, такий з усіма обладунками військовими. Ми йому передаємо цей пакет з цими. А він питає, що то. Ми кажемо, то листи від дітей. Ви розумієте, цей командир отак схватив той пакет. І в нього на очах, у цього мужнього чоловіка, чоловіка, який сивий, який бачив дуже багато, у нього сльози. Настільки їм важливі оці ваші листи, настільки їм вони потрібні, що навіть усі хлопці дзвонять і кажуть, малеча їм малює свої долоні. Обводить їх, вирізають і на долонях на цих пишуть там Свєта Петрова, там 4 рочки. І ці долоньки ми складаємо і теж передаємо туди. І оці хлопці, у них між собою вже якби змагання, у кого над оцим. А вони сплять, ви не повірите, в землі вириваються такі бліндажі. І в землі на тих бліндажах вони сплять. Але прапора висять на стінах, на землі. І оці долоні дитячі, вони чіпляють у себе над своїми карематами. У них немає кроваті, вони сплять на землі, на карематах. І оці долоньки вони там чіпляють. У кого більше долони, той, вроді як, йому повезло. Олександрійський волонтер Володимир Гориславець, який доставляє зібрану олександрійцями допомогу безпосередньо у зону АТО, подякував учням від імені солдат за підтримку. Ви зараз повинні пам'ятати одне, що від вас і від нас залежить наше єднання. Та допомога бійцям, яку надсилаєте ви, не держава, ви надсилаєте. Ваші батьки, ви якимсь чином. Ми це все збираємо, верніше збирає координаційний центр. Ми його вантажимо до себе в автомобілі і веземо до хлопців, які раді. Знаєте, як діти малі, я кажу, ви привезли? Ми привезли. А конфети ви привезли? Я десь спомнив себе колись, 18 років в армії. Від мамки забрали, штани вділи. Військову форму дали, відправили через 2 місяці. Халву їв, я її в житті ніколи не їв до армії. Така була вкусна. З сладким соком і гарячим хлібом. Зараз це там.
Їм хочеться і до матері, їм хочеться і до дружини, і до дітей. Хлопцям хочеться тепла, але не відступлять вони більше ні на крок. Ті хлопці, які знаходяться і відстоюють нашу землю, вони дуже вдячні вам. Дуже вдячні кожній людині за нашу підтримку, за вашу підтримку.